я думаю, що зараз молодь сучасна, вона така активна життєво з таким широким світоглядом, тому і розмова про літературу, про сучасну теж у нас відбудеться. І, власне кажучи, мене звати Дмитро Лазуткін, можливо, я автор 6 поетичних книжок, тобто, якщо ви думаєте, що поети бувають лише мертвими на портретах, це неправда, бувають живі, а ще на купюрах живі, то це неправда, вони бувають живими, вони пишуть, виступають і іноді навіть приходять у школи. Так от, можливо, хтось з вас ще сучасною поезією не цікавився, це не дивно, ви ще зовсім-зовсім юні, але за кілька років, можливо, таке бажання у вас з'явиться. Я сьогодні вам трошки прочитаю сучасних авторів, якісь уривки окремі, щоб ви знали, що це таке за явище. У мене самого виходила книжка, там перша виходила ще коли я став лауреатом конкурсу спілки письменників України і став переможцем міжнародного конкурсу «Хронослов». Книжка «Дахи» виходила, потім виходила книжка «Бензин», про яку Ліна Василівна Костенко сказала, що це справжня чоловіча поезія. Ну, Ліну Костенко ви точно будете в школі вчити, можливо, там в 11 класі, 9, може, навіть, ну, і навіть в 9, так. Ну і останні книжки мої дві – це «Добрі пісні про поганих дівчат» і «Колядки і вальси». Пісня «Добрі пісні про поганих дівчат» стала теж лауреатом премії «Благовіст» всеукраїнської літературної, тобто була оцінена сучасниками і критиками. Ну, але голос мій, можливо, ви могли б чути. Я думаю, що, бо я працюю спортивним коментатором багато років, якщо ви бачили хоча б один бій Володимира чи Віталія Кличків, то український коментатор – це, власне кажучи, я. Тобто український коментатор на телеканалі «Інтер» цих поєдинків боксерських, які відбуваються, це я голос за кадром, ну іноді з'являюся і в кадрі, от коли був турнір з Олександром Усіком у Львові, то перед боєм ми теж включалися в прямий ефір, і потім після бою я брав у нього інтерв'ю теж в ефірі телеканалу «Інтер». Окрім того, щосуботу, 17.00, на Першому національному є програма «Чоловічий клуб», ведучим якої я є. Ми там розповідаємо про такі чоловічі захоплення, там, про єдиноборство, про рибалку, про охоту і подібні речі, але є там дуже молодіжні теми, там, наприклад, кіберспорт, про геймерів, там щось розповідаємо так само. Але все-таки акценту більше робиться на спортивну складову, щоб люди, які дивляться, хотіли трошки менше сидіти біля комп'ютеру і трошки більше часу проводити за телевізором, щоб їм це надихало, щоб вони йшли займатися спортом, йшли займатися, не знаю, там тим же самим карате чи тайквондо, щоб захоплювалися якимись, не знаю, там, хоча б роликами. Хоча б роликами, не знаю. Ну, я що кажеш? Це прекрасно, бо активний відпочинок, він завжди перемагає. Я свого часу сам займався спортом, тому і став спортивним журналістом і коментатором, і це мені як професія, як робота дуже подобалося. Ну, спочатку я собі подумав, що можна безплатно ходити на футбол. Ще тобі зарплату платять за це. Прекрасно. Потім я сам займався, але ну, я займався не футболом, я коментую, власне, бокс, єдиноборство, боротьбу на Олімпійських іграх в Пекіні, в Лондоні, в Ванкувері я був спортивним коментатором, коментував урочисті церемонії відкриття та закриття Олімпійських ігор. Ну і передусім віддавав перевагу все-таки єдиноборствам, боротьбі, карате і таким іншим видам спорту. Сам свого часу теж займався, у мене чорний пояс з карате, я переможець Кубка Європи з кікбоксингу, бронзовий призер командного Кубка світу з кікбоксингу. Тобто я свого часу виступав десь років до 30 років майже я виступав, ще займався, виступав на змаганнях з контактних видів бойових мистецтв, такі як карате, ушу саньда, ну і кікбоксинг, звісно ж. Тобто це теж цікаво і це теж, можливо, десь впливало на мій світогляд, хоча віддаю я перевагу, якщо говорити про сучасну поезію, ліричним текстам поетичним, які, можливо, відрізняються, ну звісно ж, відрізняються від того, що там, я думаю, ви вчите в школі, бо шкільна програма – це дуже своєрідна штука. Я знаю, що багато людей там каже, що о, українська література в школі – це вся третя чверть, це учити Гайдамак і Шевченка, це ж можна з глузду з'їхати. А потім люди доростають і вони розуміють, що ну, це нормально, просто що ну, це не просто сприймати літературу, коли тебе змушують її сприймати. І це своєрідний, я думаю, що конфлікт в цьому є, бо людина взагалі-то в житті має дивитися те, що вона хоче дивитися, має читати те, що вона хоче читати, але поки
вище маленькі і самі не можете розібратися в цьому величезному вирі книжок, який вже є завдяки тому, що людство писало книжки, і думка розвивалася, і люди розвивалися, то для цього, власне, існують уроки літератури, щоб ви змогли зорієнтуватися і знати вже пізніше, що вас найбільше цікавить, які книжки вам хочеться прочитати, щоб ви не завжди там велися, коли приходите в магазин, там на яскраву обкладинку, на якусь красиву, а щоб ви вже розбиралися і в авторах, і орієнтувалися в літературних стилях, серед яких, можливо, буде і поезія. Ну, поезія, знову ж таки, штука специфічна. Я приніс кілька книжок, щоб познайомити вас з сучасною такою поезією і щось почитати. Сучасних поетів, моїх ровесників, сверстників. Ну і тут буде таке щось серйозне і не дуже серйозне, щоб ви не сильно заморочувалися в такий ранній час. Отже, вірш моєї передостанньої книжки. Грудень в небо тягнеться димами, сонце поміж димних перехресть, щось таке беззахисне між нами. Хай воно світиться, ваша честь, хай воно тримається, триває, ваша невимовність та і сніг далі накриває, це безкрає, ледве чутне шепотіння снів. Цю країну зроблену з любові, ці ставки у зблиску крижанім, це записки на солодкій мові, виписані почерком шкільним, і непевність вибілених пауз, і тепло, тривожне і густе, і усе, що нібито не склалось, і усе, що згодом проросте. Щось ще хотілося прочитати. Ніч летить собі у темряву воланчиком. Полі зору фар тремтить і мла. Намалюєш на вікні сніжинку пальчиком. Хай там як, а там навіть тепла. Котяться наповнені автобуси, трохи завалившись в один бік. Ми не з ними, ми самі на глобусі. Ти смієшся у моєму голосі. Весело купатися тобі. Місто запалилося і згасло, ніби не було його ніде. Трохи пізно, дуже-дуже вчасно, але хто вже і куди піде? Ніч мерщі у темряву, а далі і обійми, і долання меж. Вертикалі, і горизонталі, і сніжинки, і сльозинки теж. І що ще? Розвійні мости, відкриті канали. Провидіння завжди веде наосліп. Я тебе не питав, але ти сказала. Ти така ж падлюка, як всі дорослі. Розповзалося сонце і стигли вишні, закипала кава у Хіросімі, нас попереджали, ви геть не вічні, переважно щури, принагідно свині, ні на картах місцевості білі плями, та в обличчя світло м'яке хвилясте. Хто закриє очі твої руками, коли серце стрибає до ніг баластом? Але дим без вогню, мов нектар для вдиху, втім, не треба вважати, що все так просто. Якщо вихід є, ми знайдемо вихід. Ми такі ж падлюки, як всі дорослі. Я розумію, що дітям це допомагає. Чогось ще такого доволі легкого, я прочитав би ще зі своїх письменників товаришів, доволі відомих. От Сергія Пантюка, такого поета, який зараз очолює кабінет молодого автора у Національній спілці письменників України. І зараз, до речі, балотується на голову на звання голови Національної спілки письменників. От теж у нього є, виявляється, такі от вірші, називаються «Українські жахливчики». Вуйко Василь пилораму купив, щось понатискував, щось покрутив. Лемет почули в усьому селі, стало з одного два селі. Такі ось штучки. Зараз ще щось. Скажіть, навіщо, милі дітки, ви знов чіпали кулемета? Тож не москаль ішов з повідки, а ваша тьотя Єлизавета. Такі от гумористичні штучки пише, звісно, що він не бажає нікому зла. Але є в нього такі ігрові мовні, ігри мовні, знаєте, коли от поет грається словами, а виходить от щось таке, що ще й сприймається вухами, як особлива історія. Чітка чи чітка? Чекайте часу чорних чоток, численних чемних чаїв, чогось чалапається човних, чумою чахлих чагарів, чарує чесних чакунів.
Чирім чим хатачадам чути, чинбар чвалає, чи бернути чавливим чвалом чаднів. Чумак чорний чефірним чаєм, чистеньку чвертку чужина, чужий чавречим дужчу крає, червоний чобіт чабана. Чорнило часу, честь чеслові, часничне черв чистовиків. Чернець читає, часословець, частує чаркою чортів. Скоромовка. Така от, як скоромовка, так, можна... Все на черв. Молодці ви, це помітили. Піднімайте руки і запитуйте. Ні, почекай, питання після. Давайте. Ні, ну чого, може зараз це нормально. Моя перша, вона ж записується, перша книжка називалася «Дахи». Потім в 2012 році вийшла в світ моя книжка «Добрі пісні про поганих дівчат». Перша – «Дахи». «Дахи». А тільки що я читав поета Сергія Пантюка, книжка «Мовизна». Оце про «Че» – це Сергій Пантюк. Сергій? Пантюк. А перша книга яка ваша? «Дахи». «Дахи». А друга? «Фіолетова». Зачекай. А «Фіолетова» – добрі пісні про погану дівчат. Але яка послідовна? Все, давайте далі продовжуємо. Це тільки дуже Сергій Пантюк. Автор, книжка називається «Мовизна». Це, не знаю, записуйте, можливо, не все, я розумію, що вам щось, щоб запам'ятати, то краще записувати. Ну, але щоб ви знали, так. А я друга книжка. Добрі пісні про поганих дівчат. О, класна назва така, запам'ятовується. Ще один відомий сучасний автор, Сергій Жадан, от, ну, у нього вийшла така червона красива книжка. Я теж його щось прочитаю зараз, знову ж таки, тут не все можна читати дітям, але я думаю, що... Виберу таке, що можна. Ні, нічого поганого. Нічого насправді поганого немає. Це історія, що трапилась якось із китайцями, із утікачами, що живуть на автостанціях, підвалах, по вокзалах, на батутах, у спортзалах, на товарі у контейнері і на соснових нарах. Кожному китайцеві, що виїхав з Китаю, але всяке слово мав береже і пам'ятає. Складно уживатися щодня з капіталізмом, із народним і народним видатним алкоголізмом. І на старші із китайців порішили більш не паритись і взяли собі у складчину роздовбаний ікарус. Салон напакувавши задля виїзду з країни, садовини, городини та іншої мілини. І ось вони вкладаються між торбами картатами і рухаються сторожко осінніми Карпатами. За чорною пітьмою, за господньою сурмою, за райською угорською смурною шаурмою. 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта. Перші вже на місці, підтягнуться і решта. І в кожного китайця є душа його непрощена, і сниться йому сонячна республіка Угорщина. З полями і тополями, фіатами і опелями, соплями, рублями, солодкими коноплями, з побутками і дубками, з фінансовими мутками, з відкритими кордонами, циганськими баронами. Два сонні водії вже стріть у нещі, щось шепочуться, і в сутінках волочиться, і щось там заморочується, криво посміхаючись кожному китайцю, які їм влаштували тут китайську окупацію. 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта. Перші вже на місці, підтягнуться і решта. От така от весела текст. Це письменник Сергій Жадан. Книжка його, Сергій Жадан, його книжка називається «Динамо Харків». Як решта, може Ірик сочиняє. Задам? Задам? Сергій Жадан, так. Книжка називається «Динамо Харків». Знаєте, як футбольна команда «Динамо Київ»? Колись була така хокейна команда «Динамо Харків». Зараз її вже не існує. «Динамо Харків» – це не? «Динамо Харків» – це назва міста. Назва міста – «Динамо Харків». «Динамо Харків». Давайте не перейдемо. Потім всі запитати. Сергій Жадан, так. Ще, а це в мене в руках книжка називається «10 українських поетів останніх років». Я не знаю, я можу навіть імі би навіть подарувати шкільній бібліотеці, якщо ну, якось така процедура існує. І тут 10 українських поетів, які відзначилися
в останні часи написав не тільки я серед цих 10 є, але є і тут поети, які пишуть, знаєте, як це зараз сучасна література, сучасна поезія, закордонна, в Америці, за кордоном пишуть неримовані вірші і без ритму, такі так звані верлібри. Тобто там немає ритму, це просто якась історія, яка розказується поетом, але з своєрідними такими акцентами, що це не зовсім і проза. Значить, трохи як реп. Ні, це зовсім не реп. Тут навпаки, немає ритму. Це просто так, інтернаційне щось рече. Я прочитаю письменника Андрія Бондара, називається вірш «Дівчинка Дніпропетровськ». Просто, щоб ви знали, що є таке явище. Верлібр, вільний вірш. Мама сказала своїй маленькій донечці з Морозовим, трирічній, здається, ти гост в этом мірі. Прості та жорстокі це були слова, мудрі як Євангеліє. А може вона просто сказала російською, бо якою ще мовою можуть сказати Дніпропетровську? Сьогодні ми пойдемо в гості к бабушці. Або сьогодні к нам в гості прийде бабушка. Або щось схоже на це. А мені, як завжди, щось не те причудилось. Мені причудилось, як завжди, щось найгірше. Хоча чому, правда, це найгірше? А може просто мама належить до секти свідків Єгови. І в них це нормально. Так розмовляти з дітьми, не приховуючи найгіршого. Не приховуючи простий факт смерті. А може щось просто залишилось поза кадром. І ми не побачили мертву пташку або збитого вантажівкою пса, яких бачили вони. І щоб якось пояснити мінливість світу, мама вдалася до афоризму, який у її секті хтось придумав, бо вже дуже гарно звучить. Ти гость в этом мірі. Російська мова на самовит афористична, українською так не скажеш. Українською багато чого сказати просто неможливо. Це якась дерев'яна мова, з якої тільки труну можна зробити. Для дівчинки, маленької дівчинки, яка йде, тримаючись за мамину руку, йде, поїдаючи морозиво пломбір, йде в гості до бабусі, чи просто додому. От така от історія, нібито ні початки, ні кінця, от вирваний якийсь факт, і вже у Андрія Бондаря виникають якісь асоціації, які він, власне, каже, що і от... Андрій Бондар назвав українську мову дерев'яною не тому, що вона не красива, вона навпаки, милозвучна і гарна, але тут йшлося от про... цю фразу, яка йому почулася, ти гост в этом мірі, йому ця фраза здалася дуже жорсткою, і надто жорсткою для української мови. І тому він каже, що от українською так от не скажеш Дніпропетровську. Ну тобто це його особисті власні почуття. Поезія це взагалі щось особистісне дуже. Те, що належить тільки вам, тільки автору. А читач вже має свої інтерпретації. Ну і ще з цієї книжки я прочитав поета Олега Косарева, якого дуже добре знаю. Він харків'янин, і він в своїй творчості дуже орієнтується на харківську літературу авангарду 20-30-х років. Це знаєте, от коли в живописі там замість картин того, що ми бачимо, почали зображувати там трикутники великі, там якісь там плями, там якісь там кола, куби. Тобто таким чином відображуючи якісь свої емоції. От він таке любить. Називається «П'ять життів». Теж неримований вірш такий, от в такій європейсько-американській манері. Олега Косарева. Я сиджу в Макдональдсі за столиком на подвір'ї, напроти мене оса, і ми вдвох з однієї ложечки доїдаємо морозиво. Біло-червоне колесо. За 3 години я щезну з цього міста, я випрошу в найближчому офісі чи магазині папірець А4, напишу листа, заліплю ніжно язичком конверт і підпишу вигаданою місцевою адресою. Лампи на виході з метро вмикатимуться, блимаючи, ніби це гроза. Мозаїки плодових дерев швидко тьмянітимуть. Спеці пасуватимуть холодні слова. Чудові літні тіні вечірні розіллються землею, як чорна олія біля кіосків. Люди будуть грати в телефонах в ігри. І він їй скаже: «Оксанко, я добрав тобі ще 5 життів». А в цей час інші непомітно гладитиме Оксанину руку, піднімаючись усе вище. Тіні 2 дерев таємно сплетуться, і на кілька хвилин зірок не стане видно. В парках принюхуються невідомі куниці, а я щезну з цього міста за 1/2 години. От такий от загадковий, дивний Олег Косарев. І знову ж таки, поезія – це простір експериментів, як і багато є, існує навколо нас у житті просторів для експериментів, для творчості. І я думаю, що це непогано. Ну, Юрко Козаяк – це відомий. Це наступний автор, про якого я хотів розповісти, якщо говорити про сучасну поезію. Він вже відомий такий поет, дорослий доволі. Зараз, до речі, він працює послом України в Хорватії, здається. А колись був ще спічрайтером нашого попереднього президента. Тобто нормальне життя у людини, серйозна професія. А складає він вірші доволі
доволі веселі. Так, і думаю, що це зараз можна прочитати. «Дума про слоника». Можна навіть ось цю. Така старенька. «Дума про слоника» називається. «Слоника замучили, кляті москалі, похилився слоник хоботом к землі. Прощавай же, Україна, ти ж мій рідний краю, безневинно молоденький слоник умирає. Гей-гей». Тетя Бетя із міста Вапнярки, страх не любить тривалої сварки. Тільки щось там не так, в лоб гантелею шмяк. Знову Бетя, Бетя з Бетярки. Це просто робить таку тетю, яка зі своїм чоловіком не жартує, якщо що, гантелею робить. Я гарна. А от, знаєте, просто дивно, звіш старий, але якось асоціюється з днем сьогоднішнім, причому не дуже веселим. Навіть ось ці новини, які у нас зі сходу України, де, так чи інакше всі ми чуємо. От тут. «Молодий грубія у Донецьку мав таку заведенцію злецьку, вибігав з автоматом і свинцем, та ще й матом поливав всі курітні в Донецьку». Такий от хуліган донецький, бачите, вже тоді його позаяк перечував, що там, так, щось буде таке. Дуже сурове. Ну і такий ще один трошки хуліганський ріжик прочитаю, щоб вже так розвеселити вас трошки. Поезія трошки серйозною. Може бути вона ліричною, про любов, якась зворушлива, може бути така. «Якщо птаха тримати в неволі, якщо птаху підрізати крила, якщо б відрубати йому лапи, а до того ще й вищипать пір'я, і напхать йому в задницю яблук, і усі спекти, то це буде засмажена качка, це окраса святкового столу». Тобто, насправді, що тут робить поет? Поет бере, зачекайте, не змінися, бере поетичний образ про птаха. Що може бути більш красивим і поетичним, ніж птах, який летить у небі, в польоті, і з ними зачіюються всі найкращі якісь почуття, наші всі мрії, сподівання. А з іншого боку, качка, яку готують до столу, це теж пташка, правда? Вони теж крила колись були. Ось, але, ну... Колись, не сюди. Смачно приготувати качку – це теж мистецтво. Я вам скажу, а не тільки мистецтво. Так, які у вас запитання? Кажіть швидко. По одного тільки. Так. Це називається «Юрко Позаяк. Шедеври». Він назвав це книжку «Шедеври». Що? Ви зараз хочете прочитати? Прочитайте. Прочитайте російською. Щоб ви оцінили. Так. Я російською ж не буду. Але я послухаю, зрається. Прочитайте. Якщо він не дуже довгий. Ну, нормально. Ну, ви послухайте. Тільки ти, Ксенька, я вас дуже прошу. Йолку наряжали і пісню напівали. Йолку ми одели, встали в хоровод. Знову отмічали веселий Новий год. Дед Мороз прибили, подарки всім роздаст. Каждое желание исполнить в тот же час. Прекрасно. Давайте поаплодуємо. Це, я думаю, що буде зручний вісок про Новий рік, і вони звучать цілком для вашого віку пристойно. І так і з'являється одразу таке дитяче сприйняття атмосфери цього свята Новий рік. Що ви хотіли сказати? А ця книжка є в інтернеті? Ну, я думаю, що цього, ну, будь-якого з цих авторів, це доволі відомі всі авториці сучасні українські, бачите, там, вони в інтернеті всі є, просто я не знаю, які книжки є окремими книжками, які ні, але автори кожного, і Юрко Позаяк, і я, Дмитро Лазуткін, і Сергій Жадан, і Сергій Панчук, вони всі є в інтернеті присутні. Автор цієї книжки? Цієї автор книжки Юрко Позаяк. Юрко Позаяк. Це його не справжнє прізвище, це псевдонім. Його справжнє прізвище, здається, Лисенко. Він працює зараз послом України в Хорватії, здається, чи в Словенії. Ну десь там на Балканах, в якійсь з балканських країн європейських. Ну, але знаєте, що деякі письменники писали під псевдонім. Леся Українка ж насправді була, ну, не українка, прізвище, правильно? Лесня, так? Що? Лесня? Так.
позаче. Ось. Ну і він теж от один з таких сучасників, які теж ховаються за псевдонімом. Бо його справжні, будь-що бачите, у нього такі жартівливі, такі якісь там прослоник замучили кляті москалі, ще щось таке. А насправді в житті він займає державну посаду і, вочевидь, хоче відрізняти от той образ, який він творить в літературі, в поезії, і той образ, який стосується більше його кар'єри персональної. Ну, таке було знайомство, я думаю, що так виклалися. Все, спасибі вам за увагу. Сподіваюся, що в майбутньому ви будете читати українські книжки так само, і не нехтувати, і купувати книжки з українською поезією, бо це може бути цікаво і розвивати вас буде, і впливати на всі сфери вашого буття. Навіть якщо ви займаєтеся чимось іншим, ви можете таким чином розвивати свою фантазію і свої якісь такі нестандартні погляди на світ. І побачимо вашу творчість на сторінках нашої програми. Української літератури. Ну от я знаю, що в університетах вже вчать. Мене моє творчість нинішню в на філфаках Могилянської міляції академії ще десь в школі, думаю, що після смерті вже мабуть. Ой, боже вас, так.